слухачі та вельмишановне журі. Мене звати Лука, мені 7 років. Я навчаюся в 2 класі, а також люблю дуже грати на фортепіано. Я вчуся в Львівській спеціалізованій музичній школі-інтернат імені Соломії Крушельницької. Я хочу виконати для вас 2 твори – «Аллегро» Вольфганга Амадея Моцарта та «Сонатину» Олександра Гедіке. Дякую за увагу!